Пошли работать, пошли. Щойно починається робочий день у Кропивницькому гуманітарному центрі. За справу береться чотирилапий волонтер. Собаку звати Теді. Трирічний шпіц зустрічає переселенців, розважає їх у черзі. Хорошо відлікає. Допомагає зареєструватися. Помощник. І навіть та іноді виговоритися, як от Людмилі з Донеччини. Уже 2 місяці, як поїхала з дому, й досі не знає, чи цілий він. Трошки оговтались. Как бы, да, но домой то хочется. Прилеты, газа нет, воды нет. Будем надеяться, что все будет Украина, все будет хорошо, и мы поедем домой. Тето бігає всі локації та повертається до господаря. Разом з іншими волонтерами Вадим сьогодні фасує продуктові набори. Це боби, паста, сосиски, печиво. Вадим і Тед з Рубіжного. З початком війни виїжджати не поспішали. Допомагали там евакуювати людей. Він зі мною завжди був в автомобілі. Як стало геть небезпечно під обстрілами, поїхали й самі. У пошуках житла в Кропивницькому прийшли до гуманітарного центру. З першого ж дня й лишились тут працювати. Багато часу було вдома сидіти. Роботи як такової немає. Тому вирішили допомагати людям. Більшість волонтерів гуманітарного центру – переселенці. Коли люди приїжджають, для них дуже важливо відчути власну необхідність. І ми в квітні, там, в березні місяці саме ставили для себе таку задачу – не стільки нагодувати, скільки підтримати і дати людям можливість, знаєте, відчуття усього ґрунту, твердого ґрунту під ногами, що не треба нікуди бігти. Тут уже сформувалася справжня волонтерська родина переселенців. І Тед ще дужче згуртував її. Про те, що Тед є офіційним волонтером, свідчить його ось особистий беджик. Але основна функція песика – не розважати. Чим ти для нас – це релакс. Просто підняття настроєння. А збирати необхідну допомогу. Для цього волонтера Теда зареєстрували в тіктоці. Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини CBN.